Бог дає найкраще спасти Христу людину, душа за все найдорожче спасти від гріха Україну. Не знаю, що роблять, гине від злочину вона. Гріх проти Христа коять, миру, любові Божої нема. Лише зухвальство грабувати все, коять вбивство, бо життя людям дає. Нема Христа, не бояться Бога, совісті нема, держаться життя земного. Гріх з людьми таке зробив, розколов суспільство, скільки життів погубив. Це робить сатана навмисно. Як так не розуміти, невже Христос не навчив у мирі, у любові жити, хто не чув його слів? Каяття не було, про що з вами розмовлять, щоб не робив Боже діло, кого про мир слова злять, того, хто зброю робить, купує чи продає, кожен злочин коїть, гріх миритись не дає. При усій повазі я маю це сказати, закінчить війну образи, знищить все, не дати. Просто треба припинити
покаятись усім, на своє я наступить. Земля є Божий наш дім, бережіть його, поки Христос прийде. Славить Христа одного, хай сонце правди над землею зійде. Все, що Бог дає найкраще, спасти Христу людину. Душа за все найдорожче, спасти від гріха Україну. Не знають, що роблять, і не від злочину вона. Гріх проти Христа коя, миру, любові Боже нема. Все, що Бог дає найкраще, спасти Христу людину. Душа за все найдорожче, спасти від гріха Україну.